Це BMW 3 серії. І ще маємо скаргу від власника на стук в передній частині автомобіля і скрип в задній частині автомобіля. Давайте почнемо спереду. В результаті діагностики ми знайшли причину стуку. Це став витікший амортизатор, який втратив свої амортизуючі властивості. Призвело до цього ось цей порваний пильник амортизатора. Функція пильника ніяк не відображається при водінні автомобіля, але вона захищає амортизатор від потрапляння дорожнього бруду. І як ми бачимо, ось цей порваний пильник, бачимо масло на амортизаторі. Для порівняння давайте подивимось амортизатор з іншої сторони, який ще функціонує в межах норми. Отак виглядає амортизатор, який ще працює без масляного запотівання, але маємо знов-таки порваний пильник, що в найближчому майбутньому призведе до виходу з ладу амортизатора. Для ремонту ми рекомендуємо замінити обидва амортизатори і пильники до них. А тепер давайте перейдемо до задньої частини автомобіля. Причиною скрипа виявлені порвані сайлент-блоки. Але при діагностиці ми знайшли ще таку неісправність. А саме зношені відбійники, що з часом відваляться і лишать амортизатор беззахисним. Тому ми рекомендуємо замінити відбійник і пильник для того, щоб далі не довелось міняти повністю всі амортизатори. Чекаємо вас у нас в Ойлер.